У квітні того року, коли Іран здійснив свої перші прямі ракетні удари по Ізраїлю, я сидів зі своєю родиною в бомбосховищі і чекав, коли сотні дронів і ракет вдарять по нам. У той момент я не міг зрозуміти, чому Іран – країна, що знаходиться більше, ніж за 2000 кілометрів, яка колись була одним з наших найближчих союзників у регіоні, тепер так ненавидить нас. На перший погляд, це не дуже зрозуміло. Більшість війн Ізраїлю були з сусідами, які, включаючи палестинців, є сунітами. Іран, з іншого боку, є шиїцьким. Ці два напрямки ісламу – суніти та шиїти ворожі – вже близько 1500 років. Чому їм взагалі важливі конфлікти Ізраїлю з людьми, яких вони насправді ненавидять? Шах Ірану мав прозахідні цінності. Він підтримував освіту та права жінок, але в той же час був жорстоким диктатором, що ув'язнював і катував багатьох. Це, разом з його прозахідньою позицією, зробило його непопулярним. У рік Ісламської революції Шаха скинули, і новий лідер прийшов до влади – Аятолла Хомейні. Тоді ж була створена Ісламська Республіка Іран. Аятолла швидко дав зрозуміти, що західні цінності більше не цікавлять Іран, а мета ісламу – це встановлення законів шаріату не тільки в мусульманських державах, а в усьому світі. Аятолла сказав, що ми починаємо експортувати революцію по всьому світові. Ось тут і з'являється Ізраїль. Іран вважає Ізраїль опорою Заходу. Аятолла порівнює та називає Сполучені Штати Америки великим сатаною, а Ізраїль – маленьким. Щоб позбутися західного впливу в близькосхідному регіоні, Іран вважає, що спочатку потрібно стерти з лиця землі Ізраїль. Іран зневажає мир, який Ізраїль уклав із кількома сунітськими мусульманськими країнами в цьому регіоні. Ці союзи загрожують Ірану. Такі країни, як Саудівська Аравія та країни Перської затоки, відкриті до більш поміркованих ідеалів і цінують торговельну співпрацю із Заходом та Ізраїлем. Вони також втомилися від залякувань Іраном і його жорстокими екстремістами, які створюють хаос у регіоні. Боячись зміни влади, Іран почав об'єднувати мусульман для спільної боротьби проти Ізраїлю, США та Європи, використовуючи палестинський конфлікт. Вони створили потужну антиізраїльську машину, озброюючи терористів у сусідніх країнах, які прагнуть нашого знищення. Іран продовжує поширювати небезпечну ідеологію, озброюючи більше проксі-держав та наближаючись до ядерної зброї. І ми не можемо недооцінювати загрозу для Ізраїлю та всього світу. Я зустрівся з Бенні Шапті, щоб обговорити іранську загрозу та способи її подолання. Ви народилися і виросли в Ірані. Я так думаю, на той час це ще не була Ісламська Республіка Іран, а потім ви переїхали до Ізраїлю. Розкажіть, як це було. Моя історія починається в Ірані. Я народився ще до революції, коли мені було 7 років, тоді вже сталася Ісламська революція. До цього перевороту в Ірані жило приблизно 120 тисяч євреїв. І це була велика, успішна громада євреїв, дуже активна в громадському житті Ірану. Були десятки діючих відкритих синагог. І раптом, за кілька ночей, все це змінилося. Близько 70 тисяч євреїв змушені були втікати з країни. Нас залишилося близько 40 тисяч, і більшість цих людей втратили все своє майно, яке надбали – будинки, машини. Чи можу я запитати про час, коли Іран був великим союзником Ізраїлю і ми були партнерами? Я маю на увазі, чи можете ви поділитися, яким тоді було життя в країні і як це все це змінилось? У Тегерані на той час до революції були бари, кінотеатри та кабаре, і жінки могли носити що завгодно. Я пам'ятаю, що Бі Джіз і Бонні М приїжджали до Ірану, і Френк Сінатра також.
Вони мали концерт у 74-му. В тому році була Олімпіада, і Ізраїль брав участь. І не було жодного посадовця різних рівнів з Ізраїлю, які б не відвідали в той час Іран. Аріель Шарон, Рабін, Шамір і всі генерали, які ти хочеш, Моше Даян. Що змінилося? Почалась пропаганда. Радикальні священники в мечетях спочатку говорили про благодійність і любов. І це звучало добре. Але після 4-5 речення вони переходять до «Хто забрав наш хліб? Хто забрав нашу воду? Хто зґвалтував наших дочок?» Це Ізраїль, Сполучені Штати Америки та Європа. Молодь вже виростала з ненавистю до Ізраїлю та Америки. Це сталося в 60-ті та 70-ті роки. Шах не звертав уваги на це. Він не контролював цю ситуацію. Коли ми дійшли до 78-го року, все вже було готове до початку революції. Пропаганда і радикальна ідеологія. Ми повинні викорінити це з корінням та зруйнувати цю ненависть до Ізраїлю та всього світу. У дитячих садках Хамасу вчать дітей різати ляльку з зіркою Давида. У Газі тепер ми маємо терористів, яким по 20 і 24 роки, які виховані на цьому і прийшли в Ізраїль і вбивали нас. Захід має прокинутися. Радикальна революція може статися в Нью-Йорку, якщо це не контролювати. У Парижі та Лондоні люди наївні і не розуміють цього. Ми бачили, що Іран формує вогняне збройне кільце навколо Ізраїлю, тренуючи ці проксі-групи в різних державах, озброюючи їх, радикалізуючи і об'єднуючи проти Ізраїлю. Можна згадати Хамас і Хезболу. В який момент це все почало формуватися і як це в наші дні підтримує іранську радикальну ідеологію? Я йду назад, в 79-й рік. Це все починалося ще в ті дні. Після ісламської революції був лозунг. Сьогодні ми звільняємо Іран. Завтра звільняємо Палестину. Це також стосувалося й Ізраїлю. Вони були проти миру з Ізраїлем. Він був їм непотрібний. Вони прагнули тільки терору і війни. І відразу після цього вони створили так звані ІРГК – революційні гвардії. Їхня робота подібна до дій Гестапо. Вони, як і СС, поширювали радикальну ідеологію та пропаганду ненависті. І потім вони створили Хезболу. Після ісламської революції 20 хлопців з ІРГК приїхали до Лівану і сказали: «Гей, ви знаєте, звідки всі ваші проблеми? Це Ізраїль винен. Ми можемо дати вам зброю, навчити ваших солдат. Ми можемо дати вам все, і ви боріться з Ізраїлем». Це Хезбола. Іран приходить до Хамасу в січні, а вже у лютому 96-го року вони дають гроші, навчання, зброю, ідеологію, і все це безкоштовно. Вони кажуть: «Здійснюйте терористичні акти в Ізраїлі, бо ми не хочемо, щоб цей мирний процес тривав». Після вбивства Рабіна ненависть до Ізраїлю об'єднує всі ці угруповування. Після наступу в Газі IDF знайшли книги з іранською ідеологією в тунелях. І вона всюди тут. Чому всі вони так ненавидять Ізраїль? Тому що Ізраїль є перешкодою на Близькому Сході для іранської шиїтської імперії. Вони прагнуть відновити її знову. Якщо ви глянете на мапу 300-х років та раніше нашої ери, ця імперія простягалася від Афганістану та Пакистану до Єгипту. І подивіться на карту Близького Сходу сьогодні. Іран, Ірак, Сирія, Ліван – це одна країна. Утворилась імперія зла тут. У мене немає жодних проблем із цією стародавньою імперією, тому що вони добре ставилися до євреїв, але зараз все не так. Все повністю змінилося. Гроші від нафти йдуть на терор та ядерну програму та пропаганду ідеології ненависті. Іранці сидять у темряві по 7-8 годин без електрики.
дороги руйнуються, а іранський режим не звертає на це уваги. Ми вже багато років говоримо про Іран, про їхні плани щодо створення ядерної бомби, і скоро вони матимуть ядерну зброю. Це справді так? За ці останні 4 роки Ірану дозволили піти набагато далі по збагаченню урану. Так, у них є можливості та матеріали для створення бомби. Тепер вони мають близько 90%, і це вже майже все необхідне для створення цієї зброї. На даний момент вони не знають, як все зібрати. Я не експерт, але зробити бойову частину – це дуже непросто і складно. Якщо ми та весь світ їх ігноруватимемо, то, можливо, через 1.5-2 роки вони матимуть її. Що, на вашу думку, Ізраїль і Захід повинні зробити, щоб зупинити Іран у досягненні його злих цілей знищити Ізраїль, а потім знищити Європу? Коли ви кажете «Європа», ви нагадуєте мені, що 3 місяці тому колишній командир Касір, тепер радник лідера, сказав, що ми повинні розширити кордони нашого впливу до 5000 кілометрів. 5000 кілометрів від Ірану – це не Ізраїль, це Європа, це Лондон. Захід має бути обережним. Ми маємо підтримати та допомогти іранському народу. 80% з них не голосували. Вони підтримують Ізраїль, мають європейські настрої і люблять США, бо там добре. В західних країнах мають підтримати Ізраїль, адже це передова, перший фронт. Якщо вони підтримують Ізраїль, це буде безпека їхніх власних домівок. Так, все починається з євреїв, а потім йде до християн і решти світу. Дякую вам за цю розмову. Знання – це влада. Іран є реальною глобальною загрозою, яку ніхто, хто цінує свою свободу, свій спосіб життя чи свої принципи, не повинен ігнорувати. Крім того, сам іранський народ втомився страждати під жорстоким правлінням режиму аятолів. Багато іранців підтримують Ізраїль і хочуть, щоб Ісламська Республіка Іран якнайскоріше впала. Важливо, щоб увесь світ нарешті об'єднався проти цього зла, що швидко поширюється. Моліться, щоб сліпі від брехні та пропаганди побачили правду. І моліться, щоб Ізраїль і світ перемогли в цій духовній битві добра проти зла. І як завжди, моліться за мир у Єрусалимі. І Бог переможе, бо Він все контролює.